Heavy metal. Коли це навчуся показувати, щоб не перекривати обличчя коханої дружини. Так. Подорожуємо Запоріжжям, показую місця недоскного юнацтва, коханій дружині. Другий день походеньок цією перлиною промисловою. Так, України показує, що це місто нас з дитинства призвичаювало насправді до шалених відстаней. І виявляється, 100 кілометрів для скаженого песа – це не гак. І те, що з дитинства було два пальці об асфальт, крутонутися тут і там, мікрорайоном, сусіднім, третім, п'ятим, зараз вже без таксі видається набагато сумнішим. Просто елементарно набридає так багато разів переставляти ноги вперед праву, вперед ліву. Так, хортиця у нас замінована, вештатися там не дуже виходить, цікавих місцинок там нормально немає змоги показати. Ну, тому ганяємо більш-менш протореними шляхами, милуємося містом, тим, що від нього залишається в нинішніх реаліях. І так, слава Господу за все. Може, навіть скупаємося в Дніпрі, хоча якийсь такий колір у води підозріло, крім того, що там менше половини залишилося, мабуть. І такий дивовижний рельєф тих порогів. Ще й вода якась коричнева, світе, не зрозуміло. Ну що, будьте бережені, слава нації!